Патрульна поліція наше місто перекриє повністю. Тобто їх доволі багато буде працівників. Я думаю, що набагато себе безпечніше будуть почувати мешканці нашого міста. Середини березня вони вже повинні би були почати свою роботу в місті. Патрульні поліцейські вони будуть тільки обслуговувати місто Чернівці. А в районах будуть так звані групи швидкого реагування. Відбір вже пройшов, навчання проводиться на даний час. Відбір завершився ще на початку січня місяця. Більше 300 поліцейських. В першу чергу це забезпечення охорони громадського порядку. Забезпечення безпеки дорожнього руху. Тобто в місті ГАІ не буде. Якщо на дорогах міждержавного значення там ще будуть працівники ДАІБ, тому що законом передбачено, вони мають не те, що мають право, а будуть функціонувати до 31 грудня 2016 року. От. По місту Чернівці патрульні поліцейські на себе переберуть функції забезпечення безпеки дорожнього руху, переберуть функції забезпечення охорони громадського порядку. Значить, виїзди на місця пригоди, без винятку, на всі місця пригоди. І знову ж таки воно зводиться до того, про що я тільки що говорив, на рахунок груп швидкого реагування. Де не потребує слідчо оперативної групи, де не було ознаки, явні ознаки кримінального правопорушення, то збір, відповідний збір матеріалів і проведення профілактичної роботи буде здійснюватися безпосередньо працівниками патрульної поліції. Буде визначений маршрут патрулювання. От. Будуть і автопатрулі, і піші патрулі. І як піший патруль, так і автопатруль, він вправі буде реагувати на ті адміністративні правопорушення, які будуть скоюватися учасниками дорожнього руху.